Плин вітру і невагомість води. Надчутливі стани природи не завмирають, а продовжують жити і рухатись у атмосферних образах примхливої акварелі. Димка туману над замріяним плесом ріки, розчинені в пастельному мареві крони сонних дерев чи звичайнісінькі натюрморти, що набувають магічного шарму в вологих переливах ніжних відтінків. Акварель зачаровує, а особливо у виконанні майстра своєї справи. Акварель, вона передає от ці переходи, м'які переходи, допустим, в небі, там, от ці переливи. Маслом трудно зробити, там все одно видно буде грубий мазок. А тут, коли по сирому цю акварелью пишеш, вона от ці переходи от ці робить. Тому це преимущество над масляними красками, над цим от я стараюсь використовувати. Уродженець Близького Сходу Віктор Михайличенко став лауреатом Державної премії Узбекистану імені Хамзи. Переїхавши до Сум і тут здобув визнання, ставши членом Національної спілки художників України. Це настільки плодовитий художник. Працює дуже швидко, якісно. Оце просто майстер. Це вже просто майстер. До відточення вже до майстерності ці всі. Бачення оце все і кожний рух, який в акварелі, якраз це все видно, враження таке, що зроблено буквально одним махом, раз і все. Не помітити його творчість неможливо, вона одразу ж привертає увагу і не лише віртуозністю техніки. Акварель – це його поклик душі. Це високопрофесійне мистецтво, це твори високого гатунку, і кожний твір – це сповідь художника, це його вдячність і повага до природи. Це просто досконало він володіє в цій техніці. І нам це гордість, те, що в нас у Сумах є такий митець. По роботі можна характер художника можна зразу побачити, не знаючи художника самого. Тут зразу видно, що це людина, яка спокійна, легка, але всередині, мабуть, всередині у нього щось, ця потреба. Виставка присвячена світлій пам'яті Галини Михайличенко, дружини аквареліста, котра пішла з життя 3 роки тому. Перша виставка, коли у нас відбулася в Сумському художньому музеї в 1997 році, вона була подвійна виставка. Його дружина була теж неперевершений гобеленщик. Опісля Сум виставка акварелей помандрує до Києва. І там, за словами мистецтвознавців, стане не менш значущою подією, ніж у нашому місті. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ.